Пробіжки починаються, щоденні заняття з фітнесу на свіжому повітрі у Кропивницькому. Організувала їх тренерка Анна Шевченко. Запрошує на заняття кропивничанок та біженців. Тренерка каже, спорт на свіжому повітрі неабияк корисний, особливо для тих, хто гостро переживає стрес. Я должна помочь не только себе и помочь остальным людям, потому что я люблю быть полезной. То есть в спорте, я же говорю, спорт – это действительно мой смысл жизни. Нужно действительно собрать девчонок и собрать не только своих людей, а и беженцев, и переселенцев, вот, дать объявление на то, чтобы все приходили и занимались. Щодня кількість охочих займатися спортом збільшується. Вперше до тренувань долучилась Любов. Жінка змогла вирватися з Маріуполя. Нашла, да, об'явлення, вирішила прийти. Я займалася до цього, і мені не вистачало. І немножко, як би, забути то, що було. В тренуваннях беруть участь і кропивничани. Заряд енергії, заряд бодрості, хороше настроєння. Чувствую змінення в собі в лучшу сторону. И вообще это очень полезно для здоровья. Нужно заниматься, потому что ты должен переключаться. Нервная система наша все равно под воздействием стресса. Тренування безоплатні для всіх охочих. Долучитися до занять на свіжому повітрі можна з понеділка по п'ятницю. Для цього варто зателефонувати за номером, який бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.